24 серпня кожного року в нас в Україні святкується День Незалежності. І в цей день я вирішив піти в центр столиці на Майдан Незалежності подивитися на парад, присвячений 30-й річниці Незалежності України. Дуже багато слова «незалежності» в цьому тексті. Що сказати? Було дуже багато людей. Ну, прямо дуже багато. Я прийшов заздалегідь, але це вже було трошки пізно і довелося чекати 40 хвилин пропуску через металодетекторні рамки. Але все ж таки я пробрався до більш-менш зручного місця, звідки було видно головну сцену, а разом з нею і президента України Володимира Зеленського. А разом з ним також були там представники більше ніж 40 країн світу. Тут слово взяв наш президент. Громадяни України, дорогі українські народи, я вітаю всіх нас з цим великим і важливим днем, яка буде тисячі кілометрів і сутки садочок лікарні. Така країна стає одна на можливість. Після цього почався парад. Спочатку пішли представники різних типів військ Збройних сил України. Були навіть з собаками. Скоріше за все, прикордонники. Після цього пішла авіація. Її особливо не було видно з того місця, де я стояв. Але що попало в кадр, то й пішло в це відео. А вже після неї почався парад військової техніки. Я думаю, тут можна не коментувати, тим більше я не великий знавець військової техніки, тому ви можете бачити все самі. А закінчилось це все прекрасною піснею Тараса Петриченка «Україно, Україна» у виконанні маленької дівчинки в великій імпровізованій квітці.
Десь близько першої години все закінчилось, а люди всі були нарядні, майже всі. Тут щось побачили в небі, але я вже не дивився туди. Мене вже нічим не здивуєш. Як ви бачите, люди в вишиванках, гарні. Я був без вишиванки, якщо комусь цікаво. Але при цьому теж нічого. А на цьому в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки і побачимось в наступних відео.